Нині на Хмельниччині налічують 44 пам'ятники Тарасові Шевченку. Як розповідає краєзнавець Сергій Єсюнін, перший пам'ятник в обласному центрі з'явився на бульварі Шевченка. Його створили на львівській скульптурній фабриці, і мистецької цінності він не являє. Та хмельницький Шевченко не був першим в області. Тут першість утримує пам'ятник, відкритий 1954 року у селі Вишнопіль Старокостянтинівського району. Місцевий колгосп носив ім'я Тараса Шевченка, і в 1954 році, коли дуже грандіозно святкувалося 300-річчя воз'єднання, як тоді казали, Росії з Україною, то значить, рішенням правління цього колгоспу було відкрито пам'ятник. Він теж був замовлений, до речі, на львівській скульптурній фабриці, тому він навіть дещо, якщо от зараз порівняти, схожий з тим першим пам'ятником нашим хмельницьким. Ну, є там трошки різниця. З 1981 року наше місто залишалося без пам'ятника Шевченкові. І лише коли Україна стала незалежною, цей пам'ятник було встановлено. Це вже дійсно витвір мистецтва, авторська робота, відомий скульптор Валентин Зноба. На початок 2017 року у всьому світі було приблизно 1300 пам'ятників. Вірніше, 1400 пам'ятників. 1300 з них в Україні. В нашій Хмельницькій області 44 пам'ятника Тарасові Шевченка. Ну, це разом з меморіальними дошками і меморіальними знаками.